We need some orange juice. So if you take that one, yeah? Okay. Oh, we don't have... Well, we talked a lot about movies and books and music, and Stas advised me to read Quo Varys, and I read it. And it was a very good book. До повномасштабного вторгнення я працював суддею в невеличкому районі. Історія повторюється, має, скажімо так, по спіралі всі історичні події відбуваються. Єдине, що я не очікував, що це буде так швидко. Хоча, з іншої сторони, для мене це, мабуть, добре, що це швидко, тому що це я воюю, а не мої діти. Тому що я зараз виправляю і такі хлопці, як я, і які залишились там завжди, на жаль. Вони виправляють і виправляли, і будуть виправляти помилки, які зробили наші батьки, діди, прадіди. Коли я відправив сім'ю в Польщу, я відразу поїхав у військовий комісаріат, попросився в військову частину, де служив мій товариш. Золоте, Попасна. Це основні точки, де от мені довелося побувати. Просто суддя, дред, ну таке, хто як хотів, так і називав. На нулях всі просто люди. Без посад, без нічого, тому що сьогодні ти є, за 5 хвилин тебе немає, і твоя посада тікає. Бути там і воювати – це не про посаду, і не про... Там всі зовсім інші. Там немає людей, які їздять на Бентлі, наприклад. Там немає людей, які працюють в кабінетах. Там є всі люди, які сидять в окопах, які стріляють, в яких стріляють, яких вбивають і які вбивають. Це основна відмінність фронту від звичайного життя. Хоча в якійсь мірі перебування в бойових діях і так далі, воно навіть в чомусь і краще, тому що ти знаєш, що в спину тобі ніхто ножа не всадить. А в простому цивільному житті це буває дуже часто. War is completely unjustified, and that Russia is the aggressor, and we have seen this before, and it happened again. And well, I think when looking back, the world has not done this right in 2014 and let it go too much, and now we have to pay the price. And Ukraine, in the first place, has to pay the price. And, well, it's unbelievable how well Ukrainians fight for their country.